Врятувати дороги міста і мости через Південний Буг та Інгул. З такою метою міська влада планує змінити схему руху вантажного транспорту. Всі автівки вагою понад 24 тонни зможуть заїхати до Миколаєва лише з напрямку Баштанки. Одеський та київський напрямок залишиться відкритим тільки для фур вагою до 24 тонн. Тим самим ми будемо використовувати для в'їзду в город великогрузний транспорт тільки вулицю Новозаводську, вулицю Турбіною, часть космонавта, вулицю Железнодорожную і вулицю Кузнічну. Юрій Степанець підкреслив, міська влада чудово розуміє, в якому стані сьогодні перелічені вулиці, і шукає шляхи для їх капітального ремонту. Це не вулиці, це не дорога, там просто одне направлення залишилось, тому працюємо зараз з стівідорними компаніями, з морськими портами, для того, щоб вони софінансували нам повністю капітальний ремонт даних дорог. За словами заступника міського голови, з боку стівідорних компаній є розуміння ситуації, вони готові брати участь у фінансуванні капітального ремонту доріг. Крім цього, Юрій Степанець зауважив, що зміна руху транзитного транспорту значно розвантажить центр міста. Ми розгружаємо вулицю Чигирина, вулицю Чкалова, Херсонське шосе, Пушкінську, Большу Морську. Тобто дані вулиці ми розгрузимо від цього транспорту. Раз, зберігаємо дороги. Второе, спокійствие і нормальна життя наших горожан. На в'їздах до міста мають запрацювати вагові комплекси, а новий маршрут для вантажівок обладнають так, як це передбачають правила дорожнього руху. Ми встановимо світлофорні об'єкти спеціальні, ми обов'язково встановимо запрещаючі знаки, що стоянка і остановка грузових транспортних средств запрещена в місті. Тобто, либо транспорт залишається за містом на терміналах, либо заходит на территорию порта, у кого есть там отстойники, допустим, того же Небулона есть отстойник там возле порта. Там. Проект решения про зміну руху вантажного транспорту містом мають розглянути на черговому засіданні виконкому 8 квітня і відразу приступити до реалізації проекту. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.